Ужгороді запрацювала перша літня математична школа. За дорученням голови УВА у відкритті освітнього осередку взяв участь заступник очільника Закарпаття Олександр Пацкан. Понад 250 місцевих учнів та дітей з числа внутрішньопереміщених осіб тепер мають змогу поглибити свої знання з математики під керівництвом провідних педагогів. Важливо, що для школярів організоване також цікаві корисне дозвілля. Екскурсії містом, спортивні змагання, майстер-класи з хореографії та режисури тощо, наголосив Олександр Пацкан. За його словами, заняття проводитимуть закарпатські педагоги, освітяни з Харківщини та викладачі УЖНУ. У школі учні зможуть ще більше зацікавитися предметом, підготуватися до навчального року і знайти нових друзів. Відкрили осередок за ініціативи Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА.